Якщо продивитися, тут є фотографії, які в якійсь мірі можна назвати незвичайними. Це фотографії тих місць, які можна назвати знаковими, скажімо, вежа парку Козицького чи сам парк Козицького. Але є і фото таких місць, які зазвичай вінничани не фотографують, тому що вони виглядають банальними, такими скучними, скажімо, спальний район Вишенька, вулиця Келицька. А тут на цій виставці ви можете побачити фотографії цих місць, але зроблені таким незвичним способом, незвичною технікою виконання. І фотографії зроблені в різні такі погодні незвичайні умови, скажімо, туман, чи дощ, сніг, блискавки, гроза. Це все я зібрав в одну таку колекцію і вирішив вам тут презентувати. Це роботи, які я збирав протягом останніх приблизно 3 років. Знімав Вінницю. Це тепер моє вже друге рідне місто. Перше було Кам'янець-Подільське, де я виріс. Тепер вже Вінниця. Теж моє місто, улюблене. Власне, виставка представляє собою експозицію з 3 таких умовно розділених блоків. Перший – це панорамні, широкоформатні фотографії з нашої сім'ї. Другий і третій блок – це умовно розділені на таких темах – це день і ніч.